Скільки вам років? 62. Скажіть, будь ласка, як ви потрапили в катівню, в полон, що робили, що питали? Ну, попав я через сусіда свого, довірився йому. Перший день, це на допиті, де-то, ну, часа півтора десь, мабуть, те саме. А ті три дні, да, так, те саме є, десь часіку з 12 і до 5, коли й до 6 часу. Били. Били, током шурували. Здорово. Ну, саме страшніше це було, що коли током били. Це саме-саме дуже-дуже те саме. Коли током били. На четвертий день нас спочатку не водили в столу, а приносили відро нам їсти. На всіх там те саме, скільки нас було. А потім, коли нас вже набили повну камеру, відра мало стало, 5-літрове відро там приносили для нас. Нас повели в столову і дають паштет, хліб мазати те саме. І то завжди хлопці кажуть, давали паштет без кришок, а то з кришкою. Я взяв, одламав кришку. До п'ятого разу я вже не видержав. Я не хотів порізати, на що робити те саме. Вже нерви не видержав. Скільки тобі років? 21. Розкажи, будь ласка, як ти попав в катівню, що? Приїхав покупати бензин. Яке це число? Число 2 мая. До мене під'їхали, щелкнули одразу бороду, зв'язали скотчем. Привезли мене на агрегат. На агрегатному завели, діли мішок на голову і почали питати током. При собі було 5 тисяч гривень, телефон був, забрали. Місні працівники поліції, які перейшли на співпрацю ворога, вони присутствували на питках, заставляли копати окопи. І я 17 днів там був, 3 дні мене питали. Я в них спрашиваю, коли додому? Ні, під ноги з автомата стріляли, над духом стріляли. Що ще? Ну це 3 дні, що? 3 дні це. А потім вже почав окопи копати, заставляли окопи копати. І після окопів відпустили. А що? Чому я опинився в катівні? Тому що мав проукраїнську позицію і місні інформатори, називаємо їх так, злили, що я маю проукраїнську позицію. До мене приїхали додому спочатку перші з перевіркою. Вилучили в мене мисливську зброю, перевірили телефони, нічого там не знайшовши. Згодом через день приїхала машина, мішок на голову і поїхав в катівню. В катівні. Катівня знаходилась в Овчанську, на агрегатному заводі ВАЗ. Людей спочатку мене тримали в віддільній, ну, камера більш сувора, яка, як казали, призначена для військовослужбовців, поліціантів та все таке. І там у нас було від 6 до 11 людей, там буквально 8 квадратних чи 9 квадратних метрів на всіх. Катували кого електрострумом. Я чув, коли били, я бачив побитих, бачив, до нас закидували теж побитих, кого з Нововчанської на вулиці взяли, мужчину перевірили телефон, знайшли фотографію його доньки під українським стягом. Одно з самих жахливих, вони перше, що вони крали родичів. Якщо вони не могли знайти людину, перше, там, яку автовця, вони не могли знайти, якщо вони були в списку автовців. При мені в камеру закинули 82 роки дідуся, його син був в АТО. Його тримали, поки син не прийшов, його сам не поміняв.